Вітаю на каналі ЮА Суми. В ефірі «Тема дня». Говоримо сьогодні про доступність сумських закладів освіти, зокрема шкіл для дітей з інвалідністю. Саме цей ефір присвятимо тому, які норми будівництва та ремонту повинні бути застосовані, аби діти з інвалідністю могли скористатися пандусами та без проблем самостійно здолати шлях до приміщення установи. Приводом для цієї розмови став матеріал наших журналістів про шкільний пандус 7-ї школи. Детальніше прошу подивитися далі. 7-ма школа. Поки ми готувалися до інтерв'ю з директором, під'їхала бабуся з онукою. Взагалі-то ми пандус не робили. Це було зроблено на ступеньках таке підняття для того, щоб до навчального закладу було зручно під'їжджати батькам з колясками, дуже часто приїжджають за дітками. Тільки що ви бачили, заїхала бабуся зі своєю онукою, вона приїжджає іноді до навчального закладу поспілкуватися там з однолітками. Директор школи каже, дівчинка на інвалідному візку не є ученицею школи номер 7. Хоча потім не на камеру пояснює, що до дівчинки ходять вчителі додому. А як вважаєте, взагалі потрібен пандус в школі вашій? В навчальних закладах потрібні пандуси, якщо є діти, які мають обмежені можливості. В нашому навчальному закладі дітей з обмеженими можливостями немає. Зараз, можливо, і немає, а якщо, наприклад, наступний рік, то… У нас же є спеціалізовані школи, в які йдуть батьки іменно для дітей з інклюзивним навчанням. Ви знаєте, що закон про інклюзивну освіту не передбачає спеціалізовані шкіл, а роблять доступну освіту для всіх, для всіх шкіл. Знаю. А це пандус Сумського театру імені Щепкіна. І хоча до глядацької зали без сторонньої допомоги людям з інвалідністю не дістатись, за словами архітектора, пандус тут зроблений за всіма правилами. Які у нас самі кричущі такі порушення є? Це люди при облаштуванні пандусу, при будівництві пандусу порушують нормативний ухил в сторону його збільшення. Є випадки, там і 60 градусів, і 45 градусів роблять. Але ДБН вимагає чітко, що ухил повинен бути не вище 8 градусів. Чому? Тому що людина, яка пересувається на візку, фізично не може подолати більш крутий пандус. Пандус же у 7-й школі замість 8 градусів ухилу має усі 20. 7-ма школа є найбільшою в місті Суми, однією з більших в Україні, тому, звичайно, треба його вирішувати. Рівний доступ для дітей з особливими потребами має бути забезпечений у місті Суми. До нового навчального року ми залагодимо це питання. За словами керівниці управління, 12 закладів освіти у місті обладнано пандусами. І питання доступності вирішується поступово. Які саме роботи були виконані і скільки витрачено на них коштів, коментує Віктор Шутько, підприємець, який саме виконував роботи по ремонту сходинок, і чому саме та споруда, яку називають пандусом, не є такою, і він на етапі ремонту це знав і коментує свою позицію. Будь ласка. Работы виконувались по школе номер 7, капитальный ремонт сходів. Значит, пандус мы не делали. Пандус мы відновили існуючий. Договор, работы, которые мы делали, значит, были только согласно дефектного акта. Значит, на пандус, если мы выделяем сумму 100 ступеней, была сумма потраченная 8250 гривен. Если взять строительство нового пандуса, то новый пандус – это отдельное сооружение, которое сумма минимальная составляет, если мы берем по расчету, от 60 тысяч. Это невозможно назвать пандусом, так как это, я так понимаю, еще с советского времени самостоятельно сделали для того, чтобы заводили тачки или еще что-то. То есть пандус строится по нормативам по ДБН, которые соответствуют 8 градусам, значит, он выносится намного дальше. То есть если взять длину пандуса, то это должно быть 11
11,5 метра, один точнее, чтобы 200 метров. И на его нужно было получать декларацию, как на новое строительство, делать проект, который не делался, и даже под это не было выделено средств. Прошла полная дезинформация, что мы якобы делали пандус, которого ни в проекте, ни в кошторисной документации нигде не было. Я считаю, что это прошла сплошная клевета, которая должны каким-то образом прояснить главный архитектор области. Повертаємося до обговорення у студію. Сьогодні зі мною Олег Кривцов, начальник управління містобудування та архітектури Сумської обласної держадміністрації. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, після звернення за коментарем ви зацікавились темою цієї теми, саме цієї школи, і дізналися подробиці цієї ситуації. Будь ласка, що саме вам вдалося дізнатися? Так, дійсно, у мене була особиста зустріч з директором школи, з представником відділу освіти, я так розумію, Сумської міської ради, і з підрядником, який будував. Дійсно, вдалося дізнатися такі подробиці, такі деталі, що ці роботи велися по так званому дефектному акту, і проводилися як капітальний ремонт вхідної групи. І наскільки мені відомо, що дійсно там був зроблений, невідомо коли, якийсь, скажімо так, пародія на пандус, забетоновані просто така площадочка, яка мала ухил такий же, як і ухил сходів, тобто 1 до 2. І при складанні дефектного акту було зазначено, що треба там демонтувати якісь елементи, відремонтувати, демонтувати стару огорожу, поставити нову, таке інше. І згідно цього дефектного акту були виконані ці будівельні роботи. Але я вважаю, що це неправильний підхід, і під час розмови вдалося з'ясувати, що, як з'ясувалося, що, на жаль, управлінню освіти не виділяються кошти на будівництво нових пандусів, а тільки виділяються кошти на капітальний ремонт по дефектному акту. Але ж дефектний акт, він не передбачає складання проєкту і складання креслень, і не передбачає залучення фахівців, архітекторів, проєктувальників, які б спроєктували правильно ці пандуси. І тому введення капітального ремонту по дефектному акту без креслень призводить до таких ситуацій, що виконавці на власний розсуд щось там ремонтують, і воно не завжди відповідає, а зазвичай, як правило, завжди не відповідає державним будівельним нормам. Угу. Хто контролює подібні конструкції, перевіряє їх відповідність встановленим нормам і чи є дозвільна документація на побудову так званої вхідної групи тих же самих пандусів, коментує начальник управління Державного архітектурно-будівельного контролю Сумської міської ради Анатолій Довбня. Висновок щодо можливості влаштування чи відповідності влаштованого пандусу державних будівельних норм виконує ці роботи відповідний сертифікований спеціаліст, який на замовлення балансоутримувача об'єктів виконує ці роботи і надає висновок для комісії. Потім за результатами комісії необхідності влаштування, першочерговості влаштування таких об'єктів виноситься питання щодо фінансування цих робіт влаштування. На вхідну групу з влаштуванням пандусів, цих всіх елементів доступності на сьогоднішній день законодавство не передбачає отримання дозвільних документів. Але державними будівельними нормами визначено, що відповідні елементи повинні відповідати, так як поручні, ухил цієї площини, ширина, майданчик якої ширини, все це нормативно визначено, все чітко регламентовано. Тому при складанні проєктної документації проєктанти повинні чітко виконувати вимоги ДБН. Повна відповідальність на проєктувальнику і на балансоутримувачі. Вони повинні дотримуватися, незважаючи на те, що не потрібно отримувати дозвіл, але вимоги ДБН необхідно дотримуватися жорстко. І повертаємося знову до обговорення. І у мене таке просте запитання, як би це поставив вам глядач. Людською мовою поясніть, яка склалася ситуація з будівництвом, з дозвільною документацією пандусів і самої вхідної групи у нас у Сумах?
Взагалі по місту? По місту, по да, цій ну, ми ситуації. говоримо про школи конкретно, але от ситуація в цілому про те, хто відповідає, хто допускає до будівництва, хто приймає в експлуатацію, оця ситуація. І чи взагалі цей процес відбувається? Ну, судячи з цієї інформації, що ми отримали, можна дістати висновку, що зараз цей процес відбувається неправильно. Тобто викликана ситуація. Тобто, ну, ще раз повторюю, виділяються кошти тільки на капітальні ремонти. І капітальний ремонт не передбачає нового будівництва. От. І, до речі, ця ж проєктно-кошторисна документація, точніше, по дефектному акту, коли кошторис, він ще й проходить експертизу, державну експертизу. Але ж знов-таки, експерти дивляться тільки, чи правильно використані кошти, чи правильно взяти ціни на ті чи інші матеріали. Креслень немає, тому експерт не може оцінити правильність проведення цих робіт. І тут ну, така ситуація склалася, я вважаю, що треба її змінювати. Чому? Тому що, оскільки дефектний акт складається, проєктанти не залучаються. Те, що говорив начальник інспекції Анатолій Миколаївич, він сказав, що проєктант повинен під час розробки проєкту виконувати вимоги ДБН. Але під час капітального ремонту проєктант не залучається, креслень не розробляється. Тому вимоги ДБН нікому їх в проєкт закладати. І також було сказано, що Державна архітектурно-будівельна інспекція дозволів не надає, тому вона якби і не контролює виконання цих робіт. Тобто підписується просто акт виконаних робіт і таке інше. Як правило, він підписується керівником навчального закладу, да, там, хто там виділяє кошти, які ці люди теж не є фахівцями в проєктній справі, і вони не можуть розібратися, чи виконано це з вимоги ДБН тут виконані, чи не виконані. От. І ця ситуація має досить поширений характер, і у мене така є цифра, що у нас 49% шкіл забезпечені пандусами, але, тобто, ну, майже половина тільки. Але якщо проаналізувати цю половину навчальних закладів, де пандуси нібито є, я більше чим впевнений, що 90% вони не будуть відповідати державним будівельним нормам, тому що, ну, на жаль, якісь там відхилення є певні. Ну, як ми зазначаємо, як зазначають і ті, хто коментував у сюжеті, і ті, хто коментував особисто нам, вони не називаються пандусами, тобто вони називаються вхідною групою, там, допоміжним, скажімо, засобом, допоміжною спорудою для того, щоб там мами з колясками заходили. Тобто вони навіть це не називають пандусами. Інше питання тоді, а як же ж повинно було б в ідеалі відбуватися і ремонт сходинок з застосуванням цього пандусу, і чи дійсно на це пішло більше грошей, як говорив підрядник? Ну, насчет коштів я не готовий коментувати, тому що я не є фахівцем в галузі складання кошторисів. Але, ну, скажімо так, цей майданчик, що зроблений, ви ж бачили, як бабуся намагалася самотужки цю коляску задвинути. Вона і для мам з дитячими візочками теж є неприйнятною, тому що пандусами користуються не тільки ж особи з інвалідністю, але й, знов-таки, люди, які пересувають своїх дітей на візочках, або люди, які частково втратили, ну, дієздатність, наприклад, хтось там ногу підвернув, там таке інше, хтось, може, якась там бабуся прийде там з паличкою, чи на милицях і таке інше. І тому пандус, він передбачений для широких верств населення. І дійсно неможливо назвати цей ухил пандусом, тому що він не відповідає державним будівельним нормам. Тоді в мене виникає питання, навіщо було його взагалі ремонтувати? Якщо він, ну, є порушення певні, то ну, навіщо взагалі було, ну, це можна таку аналогію привести, якщо б у будівлі є протипожежний, наприклад, вихід, да, і його заклали цеглою. І під час капітального ремонту відремонтували штукатурку на цій цеглі. Але ж, вибачте мене, протипожежний вихід повинен бути другий, і треба цю цеглу було розібрати, таке інше. Але ми стикаємося до того, що проєктант не був залучений, контролювати не було кому, і тому із-за такої необізнаності вийшла така ситуація. Пан Анатолій зазначив, що кінцева відповідальність таки на балансоутримувачу, тобто, я так розумію, на директора школи, яка допустила, або ж до безпосередньо відділу освіти. Правильно я так розумію? Ну, відповідальність несуть вони так, але ж там він, в своїй репліці він зазначив, що відповідність чи невідповідність державним будівельним нормам має висунути фахівець, який сертифікований, який під час обстеження, скажімо так. Це, хто його може залучити? Його залучити може балансоутримувач, заключити з ним договір, щоб він зробив обстеження. Якщо це буде громадське звернення?
от не відповідає. Фахівець же ж безкоштовно не зробить обстеження. Це все фахівець, він має сертифікат, він оформлює це певним чином, ставить свою печатку, підпис і таке інше. Ні, якщо він погодиться на волонтерських засадах зробити це обстеження, то нема проблем. А зазвичай Залучити цього фахівця може людина, скажімо так, з вулиці, я маю на увазі громадськість, ті ж самі учні, не знаю. Може залучити, я маю на увазі але батьків, результат хочете отримати письмово чи усно. Якщо громадськість може залучити, нема питань, фахівець може дати такий висновок. Але ж ми говоримо про офіційний документ, який називається обстеження. Тому що тут же не тільки пандус, тут питання ще доступності і пороги, і ширина дверних прорізів і таке інше. Тут дуже багато спектрів. Ми зараз вам розглядаємо тільки один маленький. Спектр доступності в елементі пандуса. А там дуже-дуже багато питань. І цей фахівець, він обстежує всю будівлю на предмет і дає рекомендації. Головне ж, розумієте, якщо фахівець усно дасть, дасть він і дасть. І далі ніякого немає вихіду. А якщо він зробить обстеження, він тоді дає рекомендації щодо усунення цих обстежень. І тоді вже балансоутримувач може звертатися про виділення коштів на виготовлення проєктно-кошторисної документації, а також про виділення, коли вона буде виготовлена, про виділення коштів на облаштування доступності всієї будівлі. Питання, це суто, може, суб'єктивне. Чи дійсно сам замовник, директор безпосередньо школи повинен знати стандарти будівництва і пандусів, і вхідної групи, і загалом піклуватися про доступність закладу? Між тим, можливо, було б правильніше, щоб це робила якийсь інший, не знаю, служба, орган при міській раді. Тобто, не всі ж директора повинні ще й думати про перебудову тієї будівлі, яка їм дісталася вже у спадок. Так, дійсно. Ні, ясна річ, що директор школи не повинен досконало знати державні будівельні норми, і у неї якби немає освіти і фаху їх трактувати. Основна функція балансоутримувача – це залучити фахівця, який має сертифікат, який на цьому обізнаний, і який може дати кваліфікований або висновок, або проєктно-кошторисну документацію. Для цього у неї повинні бути кошти на це. Ясна річ, так. Тобто виходить, що ця ситуація походить з недофінансування. Ясна річ, з недофінансування, і може, скажімо так, концептуально неправильно підійшли до цього аспекту. Тобто через капітальні ремонти забезпечити доступність будівель неможливо, тому що там є елементи втручання в несучі конструкції, це вже елементи реконструкції або елементи нового будівництва. А через капітальні ремонти неможливо забезпечити доступність, тому що капітальний ремонт – це дефектний акт, він не передбачає створення чогось нового, він передбачає підтримати в належному стані те, що є. А якщо є пандус з порушенням державних будівельних норм, або його взагалі немає, то капітальний ремонт просто консервує цю ситуацію і все. І він не створює доступного середовища. Доступне середовище можна створити тільки в рамках реконструкції або нового будівництва, але не в рамках капітального ремонту. А знову ж таки, повертаючись до цієї ситуації, ми почули, що ця споруда коштувала 8250 гривень, якщо її перебудовувати і таки зробити з нього пандус. Наскільки це технічно можливо зробити, чи знову треба буде всю вхідну групу міняти? Тобто, з технічної точки зору. І знову ж таки, приблизно скільки це ще затребує коштів? З технічної точки зору, я там, коли на місці дивився, я як фаховий архітектор, то можу сказати, там є декілька варіантів будівництва пандусу. Значить, перший варіант – це можна ще більше демонтувати, там, де вони почали демонтувати сходинки, ще більше демонтувати, щоб продовжити. Тому що ухил пандусу повинен бути 8% або відношення 1 до 12. Тобто для того, щоб підняти на 1 метр, довжина пандусу має бути 12 метрів. Не обов'язково це повинна бути одна пряма лінія, він може бути загнутий через певні ломаною лінію і таке інше. Г-образний може бути. Тому там є маса варіантів. Або заглибитись далі, щоб там же крильце широке, там зробити, або прибудувати, продовжити, почати з крильця і там загнути по боковому фасаду, або праворуч можна новий побудувати, або ж взагалі може бути не обов'язково
він повинен бути залізобетонний. Це може бути просто металева конструкція, якийсь перфорирований лист, якби він був тільки не слизьким. От зараз є індустріальні, виготовляють пандуси суто металеві, з поручнями і таке інше. Тому, знов-таки, по коштам не готовий коментувати, тому що це... Але ми говоримо, що це таки більше буде грошей. Ні, ясна річ, що це буде більше грошей, але я наскільки спілкувався з представниками освіти, вони кажуть, що немає такої у них статті, їм на реконструкцію, на нове будівництво не виділяють кошти, тільки капітальні ремонти. І я вважаю, що дійсно було б правильно, якби була прийнята якась програма, яка б передбачала обстеження всіх навчальних закладів, складання оцих рекомендацій щодо їх усунення, виготовлення проєктно-кошторисних документацій і виділення коштів на поступове облаштування всіх будівель по доступності. Щоб це була така комплексна програма, а не кидати, скажімо так, щоб з цією проблемою не стикався просто директор школи один на один, і там під час підготовки до навчального року знов-таки виділяються кошти на капітальний ремонт і якось там щось самотужки намагатися вирішувати ці питання. Ми зараз говорили про місто. В області така ж сама ситуація? Чи там якось з фінансуванням, з програмою інша ситуація складається? І школи, які знаходяться в районах, так? Така сама ситуація і на території області відбувається з навчальними закладами. Більш того, я під час поїздок по районним центрам особисто там виявляв такі факти, коли навіть при новому будівництві, у мене в Охтирці, здається, в минулому році була прибудова туалету до школи. Тобто зовсім нова прибудова була, і вхід був з території школи. Тобто там будували декілька кабінок, там влаштовували унітази і таке інше. І абсолютно новий проєкт. І нічого не заважало проєктанту запроєктувати універсальну кабіну, якою могла б скористатися людина з інвалідністю. Але, на мій подив, чомусь в проєктній документації це не було передбачено. І ця школа була, я вже перевірку цю робив, коли вона вже була побудована і введена в експлуатацію. Таким чином, ми маємо ситуацію, коли у нас державні будівельні норми вже 10 років діють, тим не менш знаходяться недобросовісні проєктанти, які проєктують з порушенням державних будівельних норм, потім будівельники це будують і все, і консервують ситуацію. Так а чому тоді в експлуатацію такі будівлі віддають? Це питання Державної архітектурно-будівельної інспекції. До речі, питання, яким чином вони прийняли в експлуатацію цю будівлю. Можливо, теж там рівень фахівців дуже низький. Скажімо так, порушення зробив проєктант під час проєктування, а може інспектор ДАБІ дивився на креслення і на відповідність, що побудовано. Побудовано покресленням, нема проблем. А те, що не передбачено питання інклюзії, доступність до санітарного вузлу, одну кабіну можна було зробити ширше. На жаль, така ситуація. Чому так відбувається? Чому ми маємо це, що одні закривають очі, хтось не добудував, і це не стає таким питанням номер один, що доступність для людей з інвалідністю, для дітей з інвалідністю? Я вважаю, що це відбувається за того, що немає відповідальності і ніхто не несе за це покарання. На моїй пам'яті ще жоден проєктувальник не був оштрафований за порушення державних будівельних норм щодо незабезпечення доступності. У нас, може це ще з радянських часів, повелась така традиція, якесь особливе ставлення до осіб з інвалідністю. І, на жаль, в суспільстві і досі ці люди почуваються як ізгоями суспільства. Це можна бачити і при ремонті тротуарів, і при влаштуванні пішохідних переходів і таке інше. На жаль, наше суспільство якось дуже жорстко ставиться до цих людей, воно своїми зусиллями хоче їх відштовхнути. І мені здається, цей менталітет радянських часів, його поступово треба міняти, його треба знищити. Яким чином? Як витісняти? Шляхом змін до законодавства, шляхом активної роботи комітетів доступності. Законодавство є, його не виконують. На жаль, воно не зовсім досконале. В законодавстві те, що було зазначено, Державна архітектурно-будівельна інспекція не веде нагляду за доступністю. Тому що будівництво пандуса не потребує дозвільних документів.
От. Я особисто звертався до Державної будівельної інспекції, коли бачив, що там до магазинів будується крильце з якимось пандусом з порушенням. Звертаюсь письмово, інспекція дає відповідь. Ми не контролюємо. Це у нас виключення з положення цей контроль. Раніше був, вони раніше контролювали. Зараз вони цього не контролюють. І тому, як об'єкт будується, здається в експлуатацію, і тому неможливо нікого притягнути до відповідальності. І все. Повертаємося, ви почали вже говорити, що для цього зробити, законодавство змінити, все ж таки, щоб більш жорсткіше це відбувалося. Так, ми неодноразово зверталися з листами в Мінрегіон, і голова Сумської обласної державної адміністрації особисто на Державному комітеті доступності письмово звертався, і до нас приїжджав начальник інспекції України, ми йому теж це озвучували, тобто і громадські організації це в Києві над цим працюють, є там уповноважені особи з прав людей з інвалідністю при президенті України, тобто робота дуже активно ведеться на цьому плані. Тобто законодавство дуже таке інертне і його важко змінити, але там ініціатива є, щоб повернути Державній архітектурно-будівельній інспекції функцію контролю за доступністю. І тоді, якщо це буде повернуто, тоді буде жорсткий контроль, і повірте мені, якщо проєктант хоч раз його оштрафують за те, що він запроєктував пандус з порушенням державних будівельних норм, він запам'ятає на все своє життя і буде проєктувати, як погодиться. Якщо будівельника хоч раз оштрафують за те, що він побудував пандус з порушенням, він запам'ятає це на все своє життя і буде це робити. Це, якщо хочете, це така ознака цивілізованого суспільства і культури будівельної. Нам треба її виховувати, а що робити? Дякую. Дякую за те, що прокоментували безпосередньо цю ситуацію і в цілому про доступність шкільних закладів для людей з інвалідністю. Цю тему ми не полишаємо обговорювати. Сьогодні у більшості ми говорили більш про технічні акценти будівництва та ремонту пандусів. Про те, яким чином можна зробити школи більш доступними для дітей з інвалідністю. У наступному ж ефірі поговоримо, наскільки доступними вже можна вважати ті школи, сумські школи для дітей з інвалідністю, скільки шкіл можна вважати такими, які відповідають закону про інклюзивну освіту, бо ми говоримо не тільки про пандуси і про вхідну групу. Що для цього робиться, скільки виділяється на це коштів і взагалом хто несе за це відповідальність. З вами була Олена Бурнос. Бережіть себе, на все добре, не перемикайтеся, залишайтеся з нами на ЮА Суми.